Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Тернополі призупинили акцію «Тиждень боротьби з глаукомою», під час якої тернополянам безкоштовно вимірювали внутрішньоочний тиск. Це пов'язане із забороною на проведення масових заходів у приміщеннях міста, розповіла координаторка акції Наталія Сухіна. Нагадаю, стартувала акція вчора в міському лікувально-діагностичному центрі. За перший день обстежили 164 людини. Акція мала тривати до завтра, 13 березня. Також у Тернополі на невизначений термін перенесли дату нагородження «Доброволець Тернопільщини», яке мало відбутися 14 березня в драмтеатрі. Про це новинам повідомила організаторка церемонії Ружена Волянська. За її словами, це мала бути третя церемонія. Такі вже відбулися в жовтні та грудні минулого року. Цьогоріч мали нагородити 15 осіб, двох з них посмертно. Засновником нагороди є доброволець-айдарівець з Тернополя Іван Солдак, розповідає Ружена Волянська. Нагородження організовують представники громадського об'єднання учасників АТО Галичини та обласної ради. Нагадаю, вчора на засіданні міського оперативного штабу протидії коронавірусу представники медзакладів міста, обласного та міського управління охорони здоров'я, обласного лабораторного центру та міського управління освіти прийняли рішення від сьогодні заборонити проводити масові заходи в приміщеннях. Про це повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Загалом по Україні ввели такі карантинні заходи. До 22 березня в Чернівцях зупинили навчання у всіх вишах, школах та двох дитсадках. В Києві відзавтра відмінили навчання у всіх дошкільних закладах, школах і університетах і ввели дистанційне навчання. Також відмінили масові заходи, планують закрити розважальні центри. Також обмеження та заборони на проведення масових заходів діють у Житомирі, Львові та Кропивницькому. В Тернополі станом на 13:30 карантину в закладах освіти не вводили, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Оля Хома. За змінами слідкуйте на нашій Facebook-сторінці «Суспільне Тернопіль», сайті «Суспільне новини» та в наступних випусках новин. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» частіше дезінфікують неохлором тролейбуси та комунальні автобуси. Про це сьогодні розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. Раніше, за його словами, проводили дезінфекцію раз на день, зараз тричі. Каже, збільшили кількість дезінфекції, відколи в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу – 3 березня. По вказівці нашого директора було вказано дане доручення, щоб ми проводили дезінфекцію при заїзді тролейбусів на щоденний огляд. Тобто, коли тролейбуси відробили певну свою робочу зміну, відробили, заїжджали на мойку, ми проводили таку дезінфекцію. Коли почалася епідемія коронавірусу в світі і дійшла до України, значить, ми почали проводити дезінфекцію на тролейбуси, які стоять на перерву. Своїми силами. Значить, кондуктор тролейбусу на перерві, кондуктор проводить, протирає поручні в салоні і ручною такою розпишувачем дезінфікує салон тролейбуса. По вказівці міського голови Сергія Надала було дано додаткове доручення, щоб проводити під час проведення технічних оглядів тролейбусів, які заїжджають на територію депо. На цих кадрах ви бачите, як проводять дезінфекцію. Прибиральниця Марія Постолотій в захисному одязі та респіраторі розпилює розчин неохлору. Процедура триває приблизно півгодини. Неохлор підприємство купує за власний рахунок, каже Богдан Бурий. За його словами, розчин безпечний для здоров'я пасажирів. У «Тернопільелектротрансі» зараз є 52 тролейбуси та 16 комунальних автобусів, які виїжджають на рейси, каже Богдан Бурий. За його словами, дезінфікують усі. У дитини, в якої підозрювали коронавірус, діагноз не підтвердився. Фахівці Тернопільського обласного лабораторного центру виявили в неї грип типу А. Такі результати аналізів отримали вчора о 22:30, повідомив лікар-епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, повідомлення про те, що в дитини може бути коронавірус, фахівці лабораторного центру отримали вчора о 18:15. Дитина нещодавно повернулася з Італії, каже Володимир Паничев. Нагадаю, це третій випадок підозри на коронавірус в області та другий у дитини. Всі три випадки не підтвердилися. У двох попередніх людей епідеміологи виявили грип типу Б.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13 годину на коронавірус захворіли 119 476 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4291 особа. Видужали 65 900 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 10 149. Там видужали 724 людини, а від вірусу померла 631 людина. Станом на 10 годину 11 березня в Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок COVID-19 – повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, загалом Центр громадського здоров'я України отримав 43 повідомлення про підозри на коронавірус. Один зразок ще на дослідженні, 41 зразок був з негативним результатом. Ветеран російсько-української війни з Тернополя Олексій Кодьман на допит у справі Шеремети не поїхав. Про це він нам повідомив сьогодні. Його викликали як свідка. За його словами, повістка йому додому надійшла 7 березня. На допит Олексій Кодьман мав приїхати 10 березня. Вона слідчому сказала, що я зараз не в Києві, а в Тернополі. Якби не така заможна людина, щоб приїхати сюди до батьків і потім їхати відразу назад. Ну, вона сказала, що будете в Києві, зателефонуйте, ми назначимо зустріч. Олексій Кодьман розповів, на допит його могли викликати через те, що він знає одну із підозрюваних у цій справі. А на час вбивства Шеремета я знаходився ще в полоні, сидів в Макіївській колонії. Ну, так що я трошки... Ну, не зрозумію, чого ми називати. Можливо, з-за того, що я там знаю деяких фігурантів, як так сказати, підозрюваних. Ну, я не рахую, що вони такі є. Знаю тільки одну дівчину, Яну Довгрій, то я з нею познайомився влітку 2019 року. У гостях вона там була, і так і познайомився. Бачив тоді раз, і ну, кілька разів вже на судах, коли були, то бачив. Так, ну, я активно ходив, підтримував ну, в суди. Ну, бо я рахую, що ця справа – це... Ну, якби амбіції одної людини, щоб остатися на посаді. Олексій Кодьман родом з Тернополя. На сході України служив розвідником у 56-й бригаді. У листопаді 2015 року разом із двома товаришами потрапив у російський полон. Пробув там 2,5 роки. 27 грудня 2017-го під час обміну полоненими Олексій Кодьман повернувся додому. Нагадаю, журналіст та один із керівників інтернет-видання «Українська правда» Павло Шеремет загинув від вибуху вранці 20 липня 2016 року. Йому підклали вибухівку під автомобіль. 12 грудня 2019 року правоохоронці повідомили, що затримали трьох підозрюваних у вбивстві. Лікарку та волонтерку Юлію Кузьменко, музиканта Андрія Антоненка та військову медсестру Яну Дугарь. За версією слідства, Дугарь фотографувала камери напередодні вбивства, Кузьменко закладала вибухівку під авто разом із Антоненком, який також фігурує як організатор. Суд арештував Кузьменко та Антоненка. Дугарь відправили спочатку під цілодобовий, а потім під нічний домашній арешт. Усі затримані заперечують свою причетність до злочину. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.